Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про перевірки у громадському транспорті. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії Віктор Главічка, начальник відділу транспорту Луцької міської ради. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Власне, проанонсувала перевірки, то з того і розпочнемо. І до цього були контролери у громадському транспорті. Чи їх кількість збільшиться? Якщо так, то наскільки? Дійсно, на сьогоднішній день проводяться перевірки щодо здійснення оплати проїзду в громадському транспорті міста Луцька. Але попереднє рішення, положення, яке було прийнято ще у 2018 році, ми просто в нього вносимо певні корективи, можна так сказати. Тому, зважаючи на ті вже проблеми, які ми проаналізували, є, і налагодити більш таке ефективне здійснення контролю. Тому що на сьогоднішній день при проведенні різних перевірок силами відділу транспорту Луцької міської ради, і зважаючи навіть і на звернення громадян, нам треба цю роботу удосконалити і систематизувати. Мається на увазі, на сьогоднішній день ще покладено обов'язки здійснення контролю, заключено відповідно договори і перевізників з комунальним підприємством Луцьке підприємство електротранспорту для проведення здійснення цього контролю оплати проїзду в громадському транспорті Луцької міської територіальної громади. І весь якби фінансовий тягар щодо здійснення цих перевірок і ліг на плечі нашого комунального підприємства. Було проаналізовано роботу, як і цих роботу контролерів. Проводилися і зустрічі з керівництвом ЛПЄ щодо ефективної роботи. Тому ми внесли ряд змін щодо ефективної роботи. І згідно і чинного законодавства, і тих нормативних документів, які прийнято на виконавчим комітетом Луцької міської ради, на сьогоднішній день все ж таки контроль за здійсненням оплатою проїзду це покладається на перевізника. І лише перевізник в праві здійснювати контроль за оплатою проїзду за ту послугу, яку він надав пасажирові. І відповідно при виявленні фактів, значить, неоплати проїзду, ці особи-контролери, вони також наділені правами і повноваженнями щодо накладання штрафних санкцій, а це за проїзд і як в тролейбусі, і автобусі, це в 20-кратному розмірі від встановленої плати за проїзд. Тому все ж таки ми будемо, можна сказати так, здійснювати оперативне управління цим процесом, моніторити різні ситуації. На сьогоднішній день контроль працює, але я, користуючись нагодою, хотів би ще і звернутися до пасажирів, тому що є не тільки права пасажира, є й обов'язки. Якщо цю послугу надають, то відповідно за неї треба оплатити. І чогось на сьогоднішній день побутує думка, що якщо пасажир десь там заплатив водійові за проїзд, кошти, особливо це в автобусах, то це означає, що він здійснив оплату. Офіційно ніякої оплати не було, тому що згідно наших положень, договорів, які укладені з перевізниками, оплата проїзду в громадському транспорті здійснюється виключно електронним квитком. Просто чи не будуть перевізники зацікавлені в тому, що перевірки будуть здійснювати їхні працівники і десь там, можливо, заплатили готівкою. І скажуть, заплатили готівкою. Водій підтвердить, той, хто перевіряє, там, можливо, знає водія і каже, гаразд. Ми вчора проводили круглий стіл, були запрошені пасажирами перевізники, керівники підприємств, які надають послуги з перевезення пасажирів. І вони в один голос заявляють, що вони найбільш зацікавлені в тому, щоб ця служба контролю ефективно працювала. Тому що нікому не секрет, а які, якщо навіть і заплатили там водію, який облік ведеться, як може перевізник знати, яку кількість пасажирів він заплатив на це. А так, коли здійснюється електронна реєстрація, ці кошти йдуть саме для перевізника.
Тобто перевізник сам зацікавлений, аби водій, можливо, не брав ті гроші собі. Так, правильно? І ми тут просимо, і повірте мені, жоден водій не підтверджує того, що він взяв кошти в пасажира. Це заборонено, і він також може, ну, нести за це відповідальність. Знаєш, окремі перевізники навіть встановлюють і, можна сказати, такі штрафні санкції для своїх водіїв, там преміальні мається на увазі, знімають і так далі. Тому що перевізники самі ж також зацікавлені, щоб, якщо надана ця послуга, тому що обслуговування технічне, заправка, все, заробітна плата для водія – це суто виплачує перевізник. То чому ці кошти мають йти там водієві, невідомо кому, за це перевезення? Є перевізник, який уклав договір, він хоче отримати і надає послугу, він хоче отримати плату за цю послугу. Як часто буде здійснюватись контроль? Контроль буде здійснюватись систематично. От, в процесі, тому що якщо ви знаєте, і як працює служба контролю на підприємстві електротранспорту, то і ці працівники, вони працюють в дві зміни. От, будуть розроблятися певні графіки, ми їх будемо узгоджувати з перевізниками. Перевізники будуть надавати своїх також працівників. От, і ця служба контролю буде, ну, проводити ці перевірки. Але ну, робота контролера, вона є не дуже простою. Особливо, якщо окремі пасажири, можна сказати, навіть і десь і неадекватні бувають, і психологічно вона дуже важка, ця робота. Тому треба із розумінням до цього ставитися, але немає тут за мету десь там штрафувати певну якусь кількість громадян. Просто хочемо, щоб ця робота проводилася, і послуга, якщо надана по перевезенню, то вона повинна бути оплачена чи в тролейбусі, чи в автобусі. Далі про оновлення маршрутів автобусів. В принципі, з початку року вже анонсували те, що автобуси на деяких маршрутах також будуть оновлюватись. Про які саме маршрути йдеться і, власне, коли цього чекати? Бачите, на сьогоднішній день вже в нас, якщо брати в загальному, то на відсотків 40 оновлено автобусний парк на маршрутах. От. Але ця робота продовжується, і оголошуються конкурси на перевезення пасажирів, і ми все ж таки ставимо умови конкурсу, що прагнемо до заміни тих автобусів старих, які вже вичерпали свій моторесурс, який був передбачався, і є, можливо, навіть і в незадовільному там і зовнішньому вигляді, і технічному стані десь не відповідає тим вимогам на це. То ми оголошуємо конкурс, є певні умови, які повинні перевізники прагнути. Тому, звичайно, це автобуси відповідно екологічного стандарту Євро-5, пасажиромісткість, але на сьогоднішній день вже ця робота проводиться, і на певних маршрутах здійснюють перевезення великогабаритні автобуси і надають послуги з перевезення. Найближчий час поки що невідомо, чи будуть якісь автобуси змінювати, наскільки я розумію. Ну, якщо говорити, на сьогоднішній день була заява одного з наших перевізників, який здійснював перевезення щодо, ну, розірвання договорів там і тимчасових, і постійних на перевезення на цей. Це якраз один із перевізників, який, ну, мав автобуси такого класу. Але, ну, вирішили, значить, можливо, правилами помінялися на це. Ми зараз провели засідання виконавчого комітету як організатора, запропонували, один із перевізників також запропонував, ну, укласти договори до проведення конкурсів, вони будуть укладені і будуть здійснювати перевезення. Хотів би, все ж таки, користуючись нагодою, мешканців Луцької міської територіальної громади запевнити, що перевезення по окремих маршрутах не припиняється. Ми зважили на
звернення жителів вулиці Володимирської, тому що там виникли певні проблеми в зв'язку з відмовою попереднього перевізника здійснювати перевезення і змінами певних маршрутів. На сьогоднішній день ми продовжуємо 30-й автобусний маршрут, буде здійснювати перевезення в напрямку вулиці Карбишева на 40-й квартал. Були звернення, що побажання людей, ми промоніторили ситуацію, вивчили це питання і продовжуємо цей маршрут, відповідно, для зручності людей, щоб здійснювало перевезення. Конкретно щодо вулиці, давайте, Володимирської, тобто туди, наскільки я розумію, буде їхати ще одна додаткова маршрутка, правильно? Ні, 30-й автобусний маршрут буде здійснювати перевезення, але він перевезення здійснює з села Богушівка, Забороль і вже по напрямку Володимирська, відповідно, Ковальська і по проспекту Волі, Рівненська, Відродження, напрямку 40-го кварталу. Тобто він буде їхати аж на вулицю Карбишева, правильно? Так. Бо я знаю, що і там люди звертаються з тим, аби відновити, збільшити кількість маршрутів, бо по великому рахунку одна єдина дванадцятка туди нині доїздить. Ну чого 12, і 28-й заїжджають, там певними графіками доїзд транспорту забезпечується. Тому ми прийняли рішення щодо збільшення транспорту і на вулиці Карбишева, де розміщені там підприємства, які, де люди працюють. Ми анонсували наш ефір разом з вами, і лучани, жителі, в принципі, Луцької громади, могли поставити свої запитання. Деякі з них я озвучу, наприклад, вони стосувалися інтервалів руху. Скажіть, будь ласка, чому в країні, коли карантин, велика кількість захворювання ковідом, сувора зима, кількість маршруток з 9, маршруток 9, з 16 одиниць зменшилась до 5-7, і інтервал у них 40 хвилин. Що про це можете сказати? Ну, я можу сказати, що це недостовірна інформація, тому що на автобусному маршруті попередньому навіть перевізника не було 16 транспортних засобів. Це перше. Друге питання, що стосується автобусного маршруту номер 9, там обслуговується 8 великогабаритними автобусами. Хотів би сказати, що після заміни перевізника і на якого були скарги, нарікання, особливо в учільний час. У нас на сьогоднішній день знята проблема, що стосується 9-го автобусного маршруту. І інтервалів, повірте мені, 40 хвилин немає. От ми можемо це відстежити по системі нашої контролю і автоматизованої системи оплати проїзду. Всі автобуси обладнані GPS-сигналами. Скарг на, особливо на дев'ятку, у нас ніяких немає. Ну, але ж, я не знаю, як то вам телефонував, але якщо дотримання карантинних норм, то, напевно, що автобус «Богдан» менший за ВДЛ, чи там, де пасажиромісткість набагато більша, то навіть в певній мірі дистанція між пасажирами збільшилась. Гаразд, якщо, наприклад, от людина каже, що 40 хвилин інтервал руху, і десь вона там, ну, нехай засікла не 40, а 30 хвилин. Куди їй телефонувати, куди звертатися, аби донести цю інформацію? Ну, давайте розглядати, ну, це не питання, ну, треба більш детальніше розглядати. Якщо навіть і телефонують до нас, і чи на гарячу лінію на 1580, чи навіть десь у відділ транспорту, телефони розміщені на сайті Луцької міської ради, от, то ми більш уточнюємо це питання і вивчаємо, тому що, ну, питання можуть бути, якщо десь, можливо, це одиничні випадки, це можуть бути і затори, можливо, і дорожньо-транспортні пригоди за участю там автобусів, то можливо там буде, можливо, там якась технічна несправність може бути автобуса на це, але, ну, відповідно, зразу в нас буде реагування і вивчення цієї ситуації, але щодо стосується інтервалів руху, то визначена, ну, певна кількість автобусів, які перевізник має виставити на автобусний маршрут. Тому наше сьогоднішнє, ну, завдання, ми відбуваємося того, щоб та кількість, яка передбачена договором на перевезення пасажирів, і здійснювала безпосередньо перевезення. Що стосується, ви казали, 9-го маршруту, то там згідно договору передбачено 8 автобусів на 9-му маршруті, які з інтервалом руху 15-17 хвилин здійснюють перевезення. Дуже багато питань було стосовно відновлення маршрутів, наприклад, 17-17А, 47-ї маршрутки. Розкажіть, наскільки це можливо?
Ці, ви розумієте, ці маршрути діяли, напевно, ще декілька там років назад. От, і на сьогоднішній день змінилася взагалі територіальна громада. Ми на сьогоднішній день приєдналися навколишні села до міста Луцька. На цей. І якщо, наприклад, раніше той же ж, наприклад, 22-й маршрут не здійснював перевезення в село Княгинино, то на сьогоднішній день він здійснює перевезення з тих населених пунктів, які навіть є на шляху. От. Що стосується там окремих маршрутів щодо їх відновлення, то є певна процедура щодо відкриття маршруту, вивчення пасажиропотоку і, можливо, звернень громадян, що не можна ж так реагувати, якщо мається на увазі там комусь хтось захотів там десь відкрити маршрут. Це на сьогоднішній день перевезення, що стосується автобусних, це приватний перевізник. От, комунальне підприємство, яке у нас є, воно здійснює перевезення лише електротранспортом. В виконавчого комітету, як організатора, відсутній транспорт, автобуси для того, щоб там організовувати певні маршрути. Так, дійсно, на сьогоднішній день є проблеми щодо доїзду в зв'язку з дуже низьким таким пасажиропотоком до окремих населених пунктів. От ми маємо певні такі, можливо сказати, питання щодо доїзду в село Озденіш, але організували туди автобусний маршрут, і ми бачимо по кількості тих валідацій одиничні факти, тобто навіть перевізник не покриває тоймі, навіть щоб заправити автобус, щоб довозити людей. Але довезення здійснюється постійно. Ми на зв'язку з старостами цих громад, вони більший контакт мають з, можливо, з жителями, які проживають в населених пунктах. Ну і якщо говорити про, точніше, ще про 30-й маршрут, ми знаємо, що особисто у мене є інформація, що в цю неділю проводилися збори там села. От, люди були задоволені здійсненням були перевезень 30-м автобусним маршрутом. Перевізник добросовісно виконував свої функції, але, на жаль, він зійшов, але жителів села Бушівка ми не залишимо без автобусного сполучення. Автобус буде здійснювати, будуть перевезення здійснюватися. Ми вже промоніторили кількість пасажирів, ведемо постійний такий діалог з жителями для зручності в певні години. Тобто, туди буде заїжджати в село Богушівка буде їхати автобус, правильно? Тридцятка, наскільки так, я розумію. Так. Гаразд, якщо повернутися до 17-ки, 17-ки А і 47-го цього маршруту, якщо говорити про них, поки що про їхнє відновлення не можемо говорити. На сьогоднішній день ми якраз розглядаємо і формуємо автобусну мережу міську вже в контексті Луцької міської територіальної громади. Ми не можемо там до номера якось прив'язуватися маршруту на це. Є навіть і певні технічні такі проблеми, де автобуси не можуть там доїхати в зв'язку із незадовільною там проїжджою частиною, чи там не можна здійснити місце розвороту в тих чи інших окремих місцях. Тому ми не можемо казати, що нам от треба конкретно той маршрут. На сьогоднішній день ми вже розглядаємо питання щодо вирішення його. Це в 55-му мікрорайоні нам треба буде продумувати, вивчати ситуацію щодо якраз забезпечення перевезень цього великого житлового мікрорайону. Гаразд, щодо тридцятки, про яку ви вже не один раз згадали, вона курсувала у Підгайці, наскільки я розумію. Так. Тепер туди не їздить. Чому? По-перше, що це Підгайці, це інша територіальна громада. От до нас було звернення Підгайцівського сільського голови щодо продовження автобусного маршруту в село Підгайці. Ми розглянули це рішення виконавчий комітет і надав дозвіл на продовження цього автобусного маршруту з вулиці Дубнівської в село Підгайці. От, і ми відповідно звернулися в обласну державну адміністрацію, оскільки вона є організатором перевезень, якщо автобусний маршрут виходить за межі територіальної громади. От, з обласної державної адміністрації надійшла відмова
щодо здійснення перевезень в автобусним маршрутом номер 30 село Підгайці. І виконавчим комітетом, як організатором міста, було прийнято рішення щодо зміни цього автобусного маршруту. Чому ОДА може відмовити їхати в ту чи в ту громаду з Луцька? Ну, це не до мене питання. Ви не спілкувалися з ними, чому так? Тому що, наприклад, жителі і вулиці Дубнівської в тому числі, і жителі Підгаєць кажуть про те, що були такі чутки, що там нехай Луцька міська рада не домовилася з Підгаєцівською, і через це, власне, так трапилося. Ви кажете, що все-таки причина в ОДА. Тобто жодних якихось суперечок між громадами не було. Ніякі. В нас є офіційний лист від сільського голови села Підгайцівської територіальної громади щодо продовження цього маршруту. І ми пішли на зустріч, виконали, ну, але є офіційний лист обласної державної адміністрації, то запитуйте там, хто організовував ці. Гаразд, Підгайці – це інша громада. Повернемося до Луцької, Клепачів. Також кажуть, що немає туди автобусів з Луцька. Чи дійсно це так? Розкажіть детальніше. Я не знаю, звідки у вас ця інформація, але постійно, щоденно здійснюється перевезення. У нас заключений договір, перевізник Варшава, підприємець здійснює перевезення, і в тому немає якихось нарікань щодо забезпечення перевезення. Щоденно автобуси виїжджають, здійснюють перевезення. Не знаю, скажу, ми проанонсували наш ефір. Буквально за півгодини до його початку було питання про маршрут Луцьк-Клепачів. Тому, власне, запитую, з яким інтервалом він тоді курсує? Можливо, більше потрібно маршруток туди, автобусів? Більше однозначно не треба, тому що дуже низький пасажиропотік. Далі, що стосується перевезень, там лише є, мається на увазі окремо, десь там, можливо, ну, громадяни, які і зверталися, були незадоволені, ну, встановленим тарифом на перевезення. Там дійсно це питання ми вивчали. От ми і перевізник надавав свою тарифну таблицю вартості проїзду. От, і за нашою пропозицією, вартість проїзду саме для жителів, ну, от села Клепачів була навіть розбита згідно по сіті карту і по таблиці вартості зменшена вартість проїзду. Тобто мається на увазі, якщо на кінцеву автобус доїжджав, це була вартість, і вже по зупинках на 1-2 гривні постійно зменшував вартість на це. Це ми питання умовлювали. Але жодних фактів, що десь перевізник не виконує свої рейси, чи зриває рейси, немає. Не знаю, хто вам телефонував. Гаразд. Ще одне питання із соціальних мереж. Чому немає жодного маршруту з гаражі через Рівненську та проспектом Волі вже більше 10 років? Колись був 20-й маршрут, адже їхати великим колом через 33-й квартал займає купу часу, а тролейбус їздить лише кожних 2 години. Вулиця Рівненська. Так, що стосується саме руху тролейбусного маршруту номер 3, це такий соціальний маршрут, тому що з'єднує місто Луцьк з міським кладовищем. От, але на сьогоднішній день, треба сказати, що дотується підприємство електротранспорту, тобто виконавчий комітет здійснює оплату надання послуг саме з міського бюджету, фінансує комунальне підприємство електротранспорту, тому що переважна більшість, відсотків 80, навіть 85 пільгових категорій населення перевозиться в електротранспорті. От, і вчора відбувся звіт навіть керівника підприємства, і він навіть було уважено, що складовою такою і кількості тролейбусів, які випускаються на лінії, звичайно, впливає вартість електроенергії. Якщо, наприклад, за серпень місяць за електроенергію сплачувалось 1 200 000 гривень за використаним електротранспортом, то вже в грудні 2021 року ця сума зросла до 3,7 мільйона. Тому
Тобто інтервал руху десь в 2 години, він і залишатиметься в 2 години, а якщо говорити про автобусний маршрут, то чи реально туди туди курсував? Що стосується, по-перше, що, як сказати, село Гараджа, це також виходить за межі Луцької міської територіальної громади. Навіть не йдеться тоді про Гараджу. Там і ми знаємо, що є гіпермаркет, в принципі, вулиця Рівненська, підприємство, яке там є, так само люди доїжджають на роботу. Тобто не обов'язково, що саме про Гараджу. Розумієте, давайте так, що на сьогоднішній день немає, громадяни, пасажири звикли, щоб вони в одному місці сіли в автобусний маршрут і заїхали, наприклад, в інший там проспект чи вулицю без пересадок. Але так не буває, що так можна було б організувати маршрути, щоб десь і не пересісти з одного виду транспорту на інший. Якщо, наприклад, жителі, наприклад, того ж таки Вишково, мікрорайону Вишків, здійснює перевезення 26-й автобусний маршрут, то він по основних проспектах нас проходить, але якщо брати, то вони також обділені тим, щоб доїжджати, наприклад, на той же ж проспект Волі, так же ще ні? От. Тому треба десь зробити пересадку, але якщо з вулиці Рівненської, то там нас курсує 15-й тролейбусний маршрут, відповідно. А якщо вже конкретніше ще брати, наприклад, від Боднер-Експо, то там дійсно треба здійснити одну із пересадок на це, або ту одну зупинку, відповідно, пройти. Тому така ситуація. Гаразд. Про послідовність та інформування, що хочу з вами поговорити. Дуже багато лучан кажуть про те, що змінюють ті чи ті маршрути, і про це дізнаються вже безпосередньо, коли десь той автобус, до якого звикли, повернув не туди, куди завше. Як правильно інформувати тоді, аби усі знали, що от той чи той маршрут змінився? Перш за все, що всі рішення, які приймаються організатором перевезень в Луцькій міській територіальній громаді, виконавчим комітетом, вони є всі публічні. За допомогою засобів масової інформації це озвучується як і на телебаченні, так і в інтернет-виданнях, в газетах все інформується. На сьогоднішній день навіть ви бачите, що автобуси ці новіші, вони навіть електронним таблом обладнані, де прописана, стоїться початкова і кінцева зупинка. От, йде озвучення зупинок в транспорті на це. Всі рішення, які приймаються, вони також є і на сайті Луцької міської громади. Ми доносимо це, то вже і навіть за допомогою сьогоднішнього ефіру я анонсую, що 30-й автобусний маршрут, буде підписано договір, він змінить свій шлях проходження, продовжить з Київського майдану в напрямку 40-го кварталу по вулиці Рівненській, проспекту Відродження, Молоді, Соборності, Гордіюк, Конякіна на Карбиш. Ще одне питання із соціальних мереж. Запитують, чи є вимоги щодо стану автобусів, які обслуговують маршрути в села громади. Кажуть, що дійсно по Луцьку вони абсолютно змінилися, стало багато нових. А от якщо говорити про села, то вони часто в незадовільному стані. Вчора прийнято рішення виконавчим комітетом Луцької міської ради щодо огляду автобусів, які задіюються на перевезення. Тому що, вивчивши цю ситуацію і зважаючи на звернення громадян, те, що в автобуса, наприклад, пройдений технічний огляд, він на цей технічно він відповідає тим параметрам, що здійснювати там рух і перевезення, то, наприклад, є певні вимоги до транспорту, що стосується наших договорів. Тому автобуси, які пропонуються на конкурс, які пропонуються для заміни чи резерву, ми зараз прийняли рішення, будемо оглядати. Відповідно, в відділі транспорту створена комісія, ми туди будемо залучати як працівників відділу транспорту, так і, наприклад, членів того ж таки конкурсного комітету, які мають здійснювати голосування. Якщо автобус в незадовільному стані, тоді що? Дивіться, якщо, наприклад, є порвані сидіння, там незадовільний стан в підлозі в тому ж автобусі, візуальна інформація на це, ми актом оглядаємо і даємо вимогу
перевізнику усунути ці недоліки і відповідно видамо припис, щоб він усунув ці недоліки, які виявлені під час огляду. Якщо, звичайно, це не буде зроблено, то ми будемо змушені виносити питання щодо доцільності перебування цього перевізника і здійснювати перевезення. Коли такі перевірки розпочнуться, ще скажіть? Я хочу вам сказати, що в нас от проведено конкурс, якщо говорити про населені пункти приміські, от в нас ми провели конкурс. Перед конкурсом ми оглянули автобуси і, повірте, на сьогоднішній день вони в задовільному стані і будуть здійснювати там перевезення по закінченню термінів попередніх договорів. Тобто автобуси вже оглянуті, ми цю процедуру анонсували і запустили. Тобто перед конкурсом ми оглянули автобуси, які подаються. Якщо були десь окремі і навіть зауваження до тих автобусів, які були на конкурс, то ми їх і перевізникові вказали на ті незадовільний там стан, і вони будуть усовувати їх. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Віктор Головічка, начальник відділу транспорту Луцької міської ради. Стежте за анонсами програми «Актуально» у соціальних мережах та ставте свої запитання гостям нашої студії. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.